з головою Сумської обласної ради Віктором Федорченком про запис інтерв'ю у нас розмови були. І тут 6 лютого в понеділок о 9:46 дзвінок від Віктора Михайловича. Сан Санич, інтерв'ю писати готовий? Завжди готовий, відповідаю. Давайте завтра в будь-яку зручну для вас годину. Ні, давай сьогодні о 14. Одним словом, чекаю тебе в своєму кабінеті. Особисто я знаю Віктора Михайловича більше 30 років. Він людина конкретна. Сказано, зроблено. І завжди відповідає за свої слова. О 14:00 наша знімальна група була в кабінеті голови Сумської обласної ради. Запис тривав більше години. Скажу відверто, журналісти мають дещо більше інформації, ніж пересічні громадяни. Але і для нас під час розмови з Віктором Михайловичем прозвучало багато нового. Інтерв'ю хронометражем більше години – це, в принципі, не телевізійний формат. Але бувають винятки. Переглядаючи відзнятий матеріал, подумав, що нічого вирізати ми не будемо. І відверта розмова з Віктором Федорченком виходить в ефір без купюр. І це дійсно один з тих небагатьох випадків, коли назва відповідає змісту. Віктор Михайлович, зараз минає 2 роки, як ви перебуваєте на посаді голови Сумської обласної ради. За цей час що змінилось в роботі обласної ради вашої? Адже ви застали і мирний час, і військовий стан, окупацію, війну. Чим зараз живе обласна рада? Ну, перше в нас завдання – це мир і перемога. І ми повинні працювати всі – депутати, і народні депутати обласної ради, і депутати всіх рівнів. І ми це робимо. От я, в принципі, з цього кабінету нікуди не входив після 24 лютого. От мені там писали всі, і розшук мене об'являли, і везде я вам говорю, що от є свідетель, я відсюди не виходив, і тут, невзирає на те, що там бомбежки, там тривоги воздушні і так далі, я кабінету не покидав. І мої підлегли те ж саме. Це раз. Друге, от, ви задали питання, що змінилося, да? Практично у нас область можна назвати область експериментальна. От дивіться, за от ці роки область, в області відбувалося, у нас помінялося, ну, помінявся Грищенко, да? Я не буду про нього розмовляти. Ви всі знаєте, що за людина. Прийшов Хома. От. Как раз у нас вибори були, і його призначили головою обласної державної адміністрації. Значить, як я познайомився з Хомою? Ми поїхали в Харків до того, до його призначення. І їхали ми Ананченко, із цього самого Ігор Кальченко з обласної адміністрації, і там ще пару чи, я вже не пам'ятаю. В принципі, ми туди поїхали, значить, зустрілися вже пізно, десь часов 9 або 10 вечора, і почали розмовляти, ну, знайомитися друг з другом. В принципі, в нас такого знайомства не вийшло. І от коли ми уїжджали, мені дзвонять, ну, як вам, Хома? А я одразу їм сказав, знаєте, хлопці, ну, я їм сказав народним язиком, що я вам думаю. От представте собі, приходить Хома к власті, да, сюди. Досвідчена людина, він був помічником там в Харкові, апаратом команди у Добкіна. Да. Він всі схеми знав, все як тут працювати, де гроші брати, знаєте. Прийшов. І давай свої порядки наводити. А ми якраз
ліквідували управління Коммайна, що перше він почав створювати обласної державної адміністрації своє Коммайно. На Горний пішов і почав там розказувати, схеми рисувати. Так? І, в принципі, ми б його вже сократили, це Коммайно. Ну, нас передав Деркач зі своєю командою. Останній час. І, в принципі, Коммайно осталось. І от Хама. Я вам один приклад приведу. Багато не буде. Ну, що касається там будівництва дорог, да? Ну, ви самі знаєте, що там це кримінальні всі питання. І всі знають, весь город знає, які проценти, хто що бере. Тут нема питань. Далі. Рішала його, як він привів. Ідуть по нашим підприємствам. От, допустим, приклад. Наш этот скора помощь, да? Ідуть до директора, а знають, що в нього кошти є. Говорять, давайте ми будемо закупати скорі помощі. У вас кошти є, от ми договорилися. Приходить до мене руководитель этого самого, нашої скорої помощі. Вместе со своїм економістом. Сіла так, як ви, і кажуть. Виктор Михайлович, що нам робити? Ці скорі помощі, ми ж машини цими пробили, вони стільки стоять. Так? А він нам стільки. І це ж нам на тендер нам проводить. І якщо я проведу завтра, то мене посадять, що мені робити? От представляєте, ви можете питання задати тим людям. Я за свої слова відповідаю. Я говорю, ребята, хлопці, дівчата, прийду до вас і скажіть, хто у вас начальник? Обласна рада. От і обращайся до голови обласної ради. Він мені дзвонить, приходили. Що ви сказали? Оце. Ну, до мене більше не прийшли. Ви розумієте? От. От цей епізод, от робота. Яка робота? Боротьба в обласній раді. І ви пам'ятаєте, як Стрельченка хотіли зняти, як Хама настроєний був створити у себе управління Коммайна. Ну, а там і агроліс, і все-все, кримінальні структури, і все от це діло по себе підмят. Не вийшло. Убрали. Да? От вам приклад роботи обласної державної адміністрації. А це ж... Ну, прийшов наш земляк Дмитро Живицький, да. В принципі. Значить, прийшов земляк. Дмитра Живицького я, в принципі, його мало знав. Він робив в команді Клочка, апаратом завідував. Я з ним зустрічався, не пам'ятаю, раза два-три, там по строїтельству, допустим, Барси. Так. А потім ми зустрічались, коли вибори в город були, і його плакати по городу появили, що він мером балотирується. Ну, потім ці плакати убрали, і його взяли там десь. Міністерства, замміністра працював. Я, і коли вопрос став о кримінальних і принудили взятки брати за воду жилья, а я вам скажу, що от при Порошенка, представте собі, я приклад привожу. Дзвонить мені начальник управління капітального будівництва. Віктор Михайлович, тут з Києва приїхали з Гаска і хочу з вами зустрітися. Приїхав, я сидить начальник Гаска, директор. Я сів і той пацан сидить. От і мені каже, Віктор Михайлович, ви знаєте,
от у нас таке діло, що от ви вводите там 50 тисяч квадратних метрів житла в рік, да? От за кожний квадратний метр ви повинні $5 принести. Цікаво. Ну, я вам, я відповідаю за свої слова. Знаєте? Я говорю, я такого платить не буду. Пишуть вони, знаходять якусь писаку, якусь там організацію, да? Що, всяке таке, ми в місті їхали, там не то. Приїжджає перевірка з Києва. Провіряють. Ну, правда, я туди обратився. Міністерство тоді було. Була Козловська така. Вона начальником відділу робила, зараз вона за міністра робить. Ну, жінка вольова. Ну, настоящий работник. Я до неї приїхав, говорю, слушайте, ну що делать? От требують бабки $5. Не б дав, приїхали перевіряти. Да? Правда, вона позвонила в ДАБі, що вона там говорила. Коротше говоря, вони ушли. А тепер давайте. От люди пишуть, там Порошенко там допомагає. Люди задають питання, за чи бабки він допомагає. А давайте прикинемо. В Одесі там $10, я знаю. В Харкові там теж, в Києві, хто його знає, може і 20. Скільки здавалося жилля по Україні? От давайте. Ну от в сумах давайте на вашому прикладі. Ну от на вашому, на прикладі, це ж я, а потім ще другі хлопці. Ну от 100 тисяч квадратних метрів, да? Це півмільйона доларів. А як їх? Надо ж взяти, ти з каси їх не візьмеш. Де їх взяти? Значить, треба якісь схеми. Чорним налом і так далі. А потім налогова приходить і перевіряє. А там же не дурні люди, там же все розуміють, які схеми. І хто відповідає? Відповідає той будівельник або хто там. Вони ж забрали гроші і пішли. І не там точка. Но дальше, а на чьи плечи эти гроши лягают? На такие, как Сан Сагарович. Забудовника, звичайно. Тобто я, не забудовника, да, а замовника. Простого. Простого. Просту людину, квартиру. Покупця, який приходить. Частіше за все кредит. Та совершенно верно. Він все продає, укалує, а з його деруть гроші, і з їх налоги ж не платять. І представте, якщо там 3 мільйона квадратних метрів, я не знаю скільки. Це ми так, як прикинув, приблизно 30 мільйонів, 40 або більше попадає грошей в карман. От. І налоги не платяться. Людей відбирають, обдирають. Я, коли був у Німеччині, да, і був такий у нас міністр, наш МВД, Юра. Так? І... Це який Луценко? А? Луценко, да. І от я в Німеччині дивлюсь його виступлення. А строїтель жалувалась, він же ж парень. Різкий він. І за словом карман не полізе, да? Ну, давно в політиці, там все. І він виступав. Та ми корупціонери, ми, а це беруть, ми їх робимо. Я думаю, ну слава Богу, наладить. Поговорив, через два дні все посималося, а вже не п'ять, а вже сім беруть. Взяли ще одного, да, в схему. Так, да, ще в схему одного взяли. Ви розумієте? От. А яка буде довіра людей? Я почитав, що
35% от их всіх доларних і так далі, ложиться на плечі покупця. Це оббирають народ, підставляють товаропроизводителя, под кримінал підводять. Ви розумієте? А потім розказують. Люди цього не розуміють. Вони ж приходять, о, чеки, це дороге жилье, да? А скільки я по-вашому виступав і це розказував? Да. І що воно? Неодноразово. Я коли в Київ поїхав, іще Порошенко, зайшов там їхній комітет, да? І це розказував. Він каже, не лізь, все одно ти не проб'єш, тому що там, що так? Ти ж на конфетах і на чому цього не заробиш. А ще другі проблеми. От то, що я знаю. Це я за свої слова відповідаю. Знаєте? От ситуація. Ну і давайте повернемось до призначення Дмитра Живицького. Значить, Дмитра Живицького призначення, що касається його призначення. Значить, ми, ви можете, є Гусенко, народний депутат, Васильєв. Ну, перше я попросив Ананченко познайомити мене з Тимошенко Кирилом, щоб попасти і сказати, ну що, хлопці, ви ж експеримент робите над нашою областю, так? Да? Черговий. Черговий, так. Да. Один, третій, там уже ж нікуди. І, в принципі, давайте ж призначимо свого. Да? Ну, ми пішли туди втроєм, переговорили. Значить, там чи кандидатури були? І став вопрос Живицького, да? Ну він каже, ну да. Ну він же каже, ЄСовський. Ну як? Ну а потім ото прийшло і йшло, значить, і Живицького призначають головою обласної державної адміністрації. Це до цього було, його призначили. Ну там на його місто були претенденти, ну як завжди. Ми їх не знали, хто їх хотів, там, кого-то. Ну, це діло таке. Призначили Живицького. Ну, перше там, вроді, ми там почали питатися, як так сотрудничати, там, друг друга підтримувати. Там. Ну, а потім уже ж пішла от ця вся канітель. Яка? Якщо тож почали дороги там, ділить деньги. Я написав туди, ще Разумкову був Верховний Совет, листа і Кабінет міністрів, щоб от ці кошти, які виділяються для ремонту дорог, будівництва дорог, щоб депутати обласної ради, ну, пропускали, дивилися, ну, контроль був над них. Ну, мені красиво відповіли, не лізь твоє діло, це не твоє. І, в принципі, воно було безконтрольно. Хто там тендери вигірував, хто брав, ви самі бачите, що оттуда приходили, оттуда. Ну, представте собі, приходить з другої області якась фірма, ну, де? ПДФО куди платять? Туди. У нас в області приблизно около 3000 було підприємств, які були зареєстровані десь в Харкові там, або в інших. І практично всі платежі туди йшли. І в нас в області, ви самі розумієте, ну, гроші входили, там, кошти входили туди, куди. І не ставалось в області. Ну, в принципі, і вже десь полгода пройшло, і знайшли, пішли слухавиці, чули, що Живицького там забирають, або міністерство перевозять, ці слухи пішли. В принципі, ну, воно ж і роботники його ж там, і все ж розуміють, що от, ну, от його забирають. Ну, пройшло время, приїжджає до мене Бухарєв. Я з ним познайомився, нормальний він. Мужик, можна сказати, генерал. Там работал в СБУ, и говорит, ну, ты знаешь, что надо Живицкого менять.
Я говорю, ну як менять? Уже ж, скільки ж можна міняти? Через полгода губернатор, надо ж робити. Я йому говорю, ну, становися ти, говорю. Давай будемо, говорю, область подимати, ну що робити? Як це міняти? Він, ну, ви розумієте, ну, він же ж людина опитна, знає, навіть, що ж вже знав. Він же мені не сказав. Ну, я ж, допустим, я звів Живіцького, говорю, слушай, я так, поїхали до Тимошенка, там, ну, як це можна? Одного поміняли полгода, второго полгода, там, Гріщенко полгода поробив. Ну, бордель повний, роботи немає. Ну, як це міняти? Ну, поїхали до Тимошенка, значить, там, переговорили, коротше говоря, його оставили. Так? І, в принципі, я скажу вам, я, звісно, зараз би я б не поїхав. А що змінилось? Ви знаєте? Не поїхав. Тому що то, що происходило, ви знаєте, коли чоловік, ну от, коли от, людина, люба, повинна знати своє місце в історії, да? І надівати корону на себе. Ви ж розумієте, коли ти становишся, ну, там, руководителем, да? Кругом тебе там бігають, извини за мене, шавки і так далі, і так далі. І говорять, що ти найкращий, ти красивий, ти найумний, да? І чоловік втрачає над собою контроль, да? І, в принципі, появляється рішало так же, як іде. Ходять же по тим підприємствам, встановлюють свої проценти. В принципі, підставляють таким же образом людей. Ну, поначалу ми так з ними спілкувалися на совіщання, потім, коли у нас вже забрали бюджет, гроші, і адміністрація це стала розподіляти, мені якого, то саме, ну, влияння не мали на розподілення коштів, там, на всі, на дорогу і все, значить. Чоловік отримав повну свободу дій і давали. Та ще якась криша з'явилася там десь. Ну, от представ собі, ну криші ж вони ж до пори до времени, як тільки раз пробило і все, і потекло кругом. І так воно случилось. Знаєте? І я от в своєму житті, от коли я, ну ви знаєте ж історію і підприємство мого, я ніколи у житті не працював з бюджетними і обласного і городського бюджету. Тому що я знав, якщо ти будеш там працювати, рано чи пізно тебе посадять. Або загонять в те саме. От я вам два приклади приведу. Значить, Барса. Чмирь. Ну, хороше діло, давай Барсу построїмо, там, то-то, будуть там студенти тренуватися, будуть жити, ми будемо їх продавати. Хороша ідея. Він почав діло. Я до нього, він мене пригласив, говорю, давайте строїть. Я говорю, я не хочу, Сумстрой хоче там, хоче вони, хочуть, я, в мене, говорю, так, хватає роботи, хай вони. Ні, я, давайте ви, ну, давайте строю. І виходить я. А воно ж як? Сміна власті, у нас же ж раз, все, чмиря почали це, мене почали по прокуратурам таскати, пишуть бумаги, що я там 200 тисяч украв, а в мене є справка, що вони мені 7 мільйонів должны. Суддя виносить рішення, приходять і знімають документи. Я йду до судді, до председательства, говорю, дивись, ну що ви виносите? Як можу я вкрасти 200 тисяч? А 7 мільйонів довжини. Ви думали, вони розчиталися, обласна рада? Нічого не дали. Слава Богу, приїхав Ляшко. І він дав ці 7 мільйонів, ото ми закінчили Барс. А потім, коли почали ленточки перерізати, всі біжать з ножницями.
танцюють і розказують, що ми герої, ми будемо спортсменами. Ви розумієте? Це люди, які нічого в житті не робили. От там флагом тільки бігали по, я думаю, самому, по Майдану і кричали, ми зробимо чуть не космічні кораблі. А воно все розвалювало, розвалювало. Те, що ми будували з вами, воно все розвалилося. Мені жалко то, що я будував і заводи, і все. Де воно зараз? Немає. От за таких крикунов. А кожен до власті рветься, щоб не думає, щоб що-то взяти. Вже ж брати нічого. Понимаєте? Другий приклад. Це хороший приклад. Останній мій дом, я коли сюди приходив, я будував он позаливний для СБУ. Да? Там кошти виділили, все нормально. Ми почали будувати. Там, ну, там був Захарченко, по-моєму, обов'язаності начальника СБУ. Такий молодець він був. І от виділяють кошти. Да? Ну як? Для Сумської області там по остаточному принципу. Ну, представте собі, ми систему настроїли, да? Крани, все там будуємо. Будували, кошти закінчились. Що робити? А вже ж у мене приклади є. Ілі людей оттуда убирати. Ілі свої кошти вкладувати. А в мене ж вже ж є приклади. Ну, правда, тоді ми поїхали з Захарченком туди, в СБУ, в Київ. А там начальник відділу був будівельник. Ми переговорили, він каже, так, хочеш, не вір, я тобі обіцяю, що от у нас буде неосвоєння там поету, і ми тобі к концу года закриємо. Ну, я повірив в це діло, і дійсно ми його здали, закрили. І ці хлопці з СБУ, роботники СБУ, там 69-70 квартир отримали. А так би, може, він до сьогоднішня робив. Бачите, одна ситуація і з Барса ситуація. А там політична була боротьба. Тому що Янукович це прийшов другий, і почалась от ця боротьба. А це що? А це мішає. Вся от ця болтовня, вся ця трісковня, політиканство. Понимаєте? Надо... Що таке економіка? Це все сюди. Есть, тогда и политика все-все понимает. А если сидеть языком чесать, а там ничего не делать. Теперь приклад другий. По Барсі. Це вообще. Вот когда я сюда пришел, ну, и приходят, я не буду называть народных депутатов, говорят, Виктор Михайлович, вот, суммы. Мы решили, 10 миллионов долларов дается на установку лінійного прискорювача наш онкодиспансер. Інвестиції. Ну я ж, я розумію, що це інвестиції. Якщо інвестиції, а є інвестиції, які хочуть тебе взуть в лапті по повній програмі. Ні, я вже це проходив. А хто це займає? А це займається Радуцький, бувший міністр здравоохранення, його люди. От до вас вони приїдуть. Ну, приїхали сюди. Так? І починали. От ми по всій Україні будемо строїти там то-то-то-то, ви давайте, ми вас будуємо. От хочете подивитися? Поїхали в Албанію подивитись. Ну, поїхав я в Албанію, подивився там. Хто там його будував, американці гроші давали, будували. Ну, дійсно, нормально, все. І, ну, я ж смотрю, вони так на мене. А ви ж будете чи не будете? Начали там мені. Я говорю, хорошо, хлопці, я ще рішення не прийняв, привозьте до мене документи. Привозять. Я
подивився на ці документи і говорю, я будувати цього не буду. То просто хотіли взути область по повній програмі. А чого вони пішли на онкодиспансер? Ну, другі ж отрасли не пішли, тому що там саме більше пакети даються. Ну, а вам вже пропонували ж якісь? Ну, звісно. Ну, намікали. Ну, я мог би отримати оце, що ви зараз розказуєте. Зробити те, що вони просили, уйти, і все красиво. Да? Ну, я цього не зробив. Я сказав ні. Я подивився, визивав мене, приглашав мене Радуцький до себе туди. Я взяв Шевченка, можете спросити, директора. Народний депутат сидів там. Ну, і ще почав Радуцький. От ви, ваша область, ну, така вона, вообще там, що ви, типа, дебіли там, нічого не можете. От ви, вам даємо 10 мільйонів, це президент підтримує. Так? А ви не хочете. Я запрещу оці всі ваші кобальтні установки, а вони вже їм 50 років там, 70-го року. Ви там не лічите людей, а калічите. Я довго слухав, він Шевченка там, хто ви такий? А я Шевченка, я ж як кандидат наук, я ділаю операції. Ну да, Володимир да, Володимирович, да. Практикуючий. Практикуючий. Хірург. А не він просто. Хто? І почав його воспитувати. Я довго сидів, мовчав, потім встав, говорю, знаєш що, не нужні мені твої інвестиції, ми без тебе зробимо. Я от городу позвоню, ми в городі поставимо, і на стадіоні, де угодно. Ну, говорю, дзвони, приходить до мене Лисенка. От мені дзвонили оттуда, ви можете в Лисенка спросити. От пропонували в городі поставити. Я, якщо хочете, суть в лапті, бери став. Ну, я, говорю, доділати не буду. Ну, потім він сказав, що я не буду, все, і пішло. Так от ми ділили фонд. Так? Аграрії є, нормальні люди. Я, навіть люди, які пройшли цей ад, по 100 гривень вносили на фонд. Ви можете собі представити? Тому що не цей ад пройшли. У нас 40 тисяч больних. Кожний год по 3 тисячі. А зараз ситуація, воєнне положення, нервна система, люди заболівають. Так? І я почав це будівництво робити. Ну, то, що видавалися кошти раніше на проєктування, там чертежі там лежали, я все викинув. Кошти ушли, а туди ж майно зробило комунальне управління, зробили заказчиком. Вони наняли там фірму якусь, вона, ну нічого. Ніхто не контролював його, гроші повиводили, мені прийшлося це все повикидати, становитися проєктантом і прорабом, і робити цю ситуацію. Позносити ці сараї, а там вже було заплановано, що ці сараї повинні купити АТ. Підприємство частне і поставити там же. А що вони робили? Не тільки там. Вони входять на територію нашого закладу, ставлять якийсь апарат, врач приймає там, приходять сюди, в частну клініку, договарюються, там трьох, а тут 20 прийняв. Деньги забрали, поділили на цьому точці. Я це не допустив. Скільки до мене сюди приходили, просили, предлагали, я сказав ні. А чого ні? Тому що моя мати у муках умирала, онкоболіла. Теща там лежала, попала в психдиспансер, теж умерла. І я коли туди зайшов, коли приїхав міністр бивший, я говорю, пойдемо в палату подивимося. І ми коли зайшли, он, мої співробітники бачили. А там 8 чи 10 койок, отаке пространство між людьми. А тоді ще ковід був, не вентиляції, нічого. І коридорчик отакий, де столик стояв, де саме два стула, де вони, як говориться, пищу приймали. От ситуація. Я собі сказав, що я це зроблю. І я не хочу тут
собі якісь ордена, вони мені не нужні. Ну це б його ніхто не зробив. От ви візьміть депутатів, спросіть любих. Наоборот, я вам скажу, ходять зараз, так це він там гроші відмивав. Деркач тоді мене шурував, що я там 30 мільйонів відмив. Якщо один лінійну квартиру стоїть 60 мільйонів, я 30 мільйонів відмив. Можете представити? Я йому дзвоню, слушай, ну совість у тебе є. Так я ж це, понимаєш? Ну, це ні копійки не дало. І от ці проблеми. І навіть дуже інших фракцій взагалі там ці. І в нас є у фракції люди. Та що там він, типу, це? Були, на кой чорт він не нужен, от це діло. Мені говорили так, от ви головою обласної ради, вас там ізбрали, да? Що ви сесію провели раз в три місяці, і їдьте по районам, все, і все, не лізьте нікуди, тому що ініціатива наказуєма. Да? Ну я ж всю життя попрацював, ви знаєте. Я ж не можу сидіти, їздити там, закладувати десь. Так? Не ваше. Не ваше. Треба щось після себе оставити. Як он, Епіфанов там построїв банківську академію, да? Там этот самий, хто там у нас ще? Ті наші. Тот зробив то, тот зробив то. Лужпа, Бондаренко. Лужпа, що? Театри стоїв, то строїв. Ну, люди оставили після себе. Все ж на той світ не забереш. Яка різниця, в якому ти гробу похоронять? В золотому чи в дерев'яному? Ілі відкупці. Так, різниці, що немає. От ситуація. От така ситуація. І що? От, діляє. І зараз же, розумієте, от, кожен приходить, то должність дай, то те дай. Ну, приводить такого, що воно нікуди, ну, і мітли не зя до ручі. Да? Ну, чесно говоря. От приходить до тебе і каже, у мене такі ідеї, я от такий дійний, я то-то, то-то, то-то. Я говорю, на тобі листок бумаги, напиши. Ні, я не буду писати, у мене все в голові. Оце його ідея. Треба прожити життя, треба опит мати. А опит мати фінансовий, щоб ти розбирався. Так от, я не доказав по лінійному прискорюючу. Я його построїв за 4 мільйони доларів з 10. От представте, якщо я б пішов на цю зділку, а вони ще предлагали, що якщо вони поставлять цей лінійний ускоритель, то 90%, а люди повинні приходили були лічитися за гроші, що ця компанія буде отримати. 10% тільки онкодиспансеру. Посадили б на іглу на 10 років наш бюджет, да? Можете себе представити? І люди б ходили там лічилися за гроші. А я хочу, я це зроблю. І ми вже, воно працює зараз. 50 людей приймають в день. Він працює. Можете себе представити? Безплатно. Ми поставили КТ безплатно тут. І сьогодні от я проводив нараду, ми хочемо поставити МРТ там. А що його зробити? Тому що в області в нас два частних МРТ. Он обласний і десь на Ковпака там. І щоб пройти зараз МРТ, 2500 гривень. Хто його пройде? Кошти є? Ну, у когось є, а той простий дядько, що йому брати, ти простий на кладбище. Як він може зробити? А я хочу оце поставити, щоб ті всі медицинські ліки і послуги медицинські були безкоштовно. Я це зроблю. Я то обращаюся до народу. Хто б що не говорив. Знаєте?
Вот вы сделаете опрос у простых людей. Нужен цей заклад, чи не нужен? Та що тут запитувати? Всі, всі це розуміють, Віктор Михайлович. Мені от, понімаєте, от, ну як? Ну я понімаю, там собаки лають, караван іде, да? Говорю, це ясно. Пишуть, що там це, що він прикривається тим, що він це. Я ніким не прикриваюсь. Я ні одної копійки не взяв за два роки з обласного. На мене хто скажуть, де я взяв хоч якусь копійку? У кого я требував? А тут скільки вкрадено коштів, що можна було таких три онкодиспансери построїти? Це я вам говорю, коли познайомився з документом. Ну, якщо 6 мільйонів доларів тільки на одному прискорювачі, в принципі, подивіться. Можна було. І можна, можна було все. От воно де все. І зараз. От я навіть приклад, да, Нагорний там був 7 років начальником майна, да? Я не буду о ньому говорити, там о ньому пишуть, що там угодно. Він звільнений. Збройних сил України, да? Як його звільняли це? Ой, прокуратура. Ну, матір свою він повезе. Сюди. От вам і все. Любою ціною удержаться власті, тому що другого вони нічого не можуть. Вони розуміють. А як треба? А голова обласної ради, він от партії «Слуга народу», і давай його в ряд ставити там, Тимошенко, Живіцького і мене. Та я ніякого відношення не маю к Живіцькому, його схему. І на це ми ніколи не розмовляли. А що, були якісь схеми все-таки? Со мною ніяких схем не було. На схеми ви. Ви представляєте, от я вам приклад приведу, там он, ну, було опубліковано, це не мої, що там вахтирки, там, заміняли окна там і все, і прокладки були, так? Да? От дивіться. Ну, десь близько називають 1,5 мільйона гривень. То там люди грамотні, розберуться, хто що брав, де діло. Ну, ви просто дивіться. Я вам сказав, як гроші відмиваються. От, допустим, прокладка, да? Чого вона робиться? Я вам... От, зробили це здання. Заключили якесь там... Якась фірма діла, X, да? Ну, ця X-фірма, вона не готова, ні окна, нічого. А їй сказали, що там скільки процентів, ти должен откат дати, да? Що робити? Одно діло, мудрить і перечислять десь, хто відмивав гроші, там налоговики, а саме проще, прокладки зробив, ФОПи там, або що там, тещу, жінку поставив, і в принципі, що воно робить? Закупається готові зділля, проходить сюди, так, тут кошти отримують, ФОПи отримують, а там для відмивання не 20%, а в ФОПах скільки? 5%, да? Є різниця? Ну, от. І все. Все чисто. Да? Ну, а чого вони так роблять? Тому що їм требують з їх. А він ж без роботи. І куди він діватися буде? Той... Ну, нема роботи. Люди, треба людей загрузити, фірма, да, або закривати і робити. І він йде на все. І хто відвічає стрілочники? А риба-то починає. Откуда вони? Тобто ви хочете сказати, що, в принципі, там зам голови обласної адміністрації, по якому зараз працювало НАБУ, ну, і він начальник департаменту. Аж начальник департаменту який. І, допустимо, от, будівельна організація, люба, я не буду називати, що діла? Заключати договор. УК заключати договор. Так? Далі. Там смета зроблена. Експертизу пройшла, договорна ціна пройшла. Да? Ну, от ви, допустимо, приходите в УКС і кажете,
Що от я почитав, що квадратний метр вікна буде стоїти там 10 тисяч гривень? Ви комерсант. Ви хочете заробити, так? Да? А вам дивляться, ага. А вам ще умови поставили, що ви там повинні робити. І підписують вам цей договір. Якщо ти прокладки потім не зробиш, ну що ти, ти ж нічого не отримаєш, хоча він так нічого не отримає. От і виходить. Щербанька даву. Хто сидів у тюрмі? Крутушкін. Крутушкін, Ольга Вікторівна пам'ятає. 6 років. А він крутив. Ви ж був свідком. Ви ж пройшли цю школу. А стрілочник відповідає. От і все. І що там вам розказують, делають? А ну що, людей голова закружилася. Тобто це ще не всі кримінальні справи, на ваш погляд? Я не знаю. Звісно, кримінальні справи, ну, там, правоохоронці пусть розбираються, я, що там строїли, там пишуть мости, там, я в цьому не участвував, я не знаю про ці діла. А наша компанія, вона вчала в своєму будівництві, да? Ну, до речі, у вас також був обшук. Так. Був обшук. Що можете сказати? Я, от дивіться, я у Харків їхав в командировку, дзвонить мені Крамченков і каже: Віктор Михайлович. Це головний редактор на. Так, да, ну я всі знаю, хорошо, він робив адміністрацію, значить, це команда ЄС, вся вона там пов'язана, ну Бог з ними. Віктор Михайлович, а що у вас делають обиск? А говорю, де? На Пушкіна. Тобто ви навіть не від своїх рідних? Та який рідний? Я їхав у Харків. Він дзвонить. Я говорю, та який обшук? Я там не живу. Як це? А він вже там. І мені каже, так якщо це, чим вам помочь? Я говорю, на чим мені твоя помощь нужна? Ну, є кримінальна справа. І обыски там діяли чи в 23-х, і наша компанія там працювала, да? Їй ж треба теж робити обыск, ну, якщо воно пішло. Це ж так, ну, такі умови. Ну, хай діляють там, провіряють. Ну, коли обшук, я так розумію, що це вже підозра якась? Да ніякої підозри немає. Ну, може, буде підозра кому. Підозру дали людям, які розпоряджалися коштами. Це було від них зависимо. Вони могли підписати цей договор і договорну ціну, могли не підписати. А той, що ви виконав, йому по деревні. Він тобто 10... і ваша будівельна компанія? Так, да, часть робот. Ми там, якщо взяти, так, ну, якщо вся до общого об'єму, то 4%. А остальні там, я не знаю, якісь фірми, їх називали. Я навіть, я коли прочитав, я навіть не те саме. Не знав і не чув, що це за фірми. Взагалі нема. Наші чи вони, чи не наші. Там, ну, такі, як, допустим, Сумстрой там не участвував, допустим, там, і Топаз, там, допустим, Романченко. Я не бачив ті фірми. А якісь другі, ну, откуда я знаю вони? Я, в принципі, не знаю. І от, в принципі, от така ситуація. Понимаєте? І от сложилась ситуація в області, да? Іде війна. Тут отака, як говориться, треба ж рішення приймати. Треба працювати на перемогу. Хоп. А тут область кримінальна. І от ці всі були розговори і по дорогам, ви знаєте, оцю всю писанину. А чому? Тому що Решало ходив, йому по деревні. Скільки процентів, так, ну, ви ж чули ці розговори. А там хлопців, як говориться, безпредельщики. От і погубило
жадность, говорится, фрайла згубила. Є ж так? Да, так і є. Віктор Михайлович, і все-таки повернусь до вашої структури обласної ради. От управління комунального майна. Зараз у вас там якісь проходять знову таки війни. Є Олександр Бутирський, який займає цю посаду. Зараз приходить Нагорний. Один не звільняє посаду, другий не може зайняти. В принципі, що тут, яка ситуація? Значить, дивіться, ситуація яка? Значить, да, дійсно, Нагорний прийшов, уволився в запас. Як його уволили, ви самі розумієте. Він, по-моєму, на вашому тілі виступав, як ні, у нас сидить, всякий такий, я такий, боєць, я захищаю. А там ОПЗЖ і другі, вони всякі такі, а я от красивий, сижу, шлагбаум відкриваю, да? І получаю такі бабки. Прийшов він, понеділок, він до мене в кабінет не зайшов. Він прийшов, він повинен зайти до голови обласної ради і сказати: Віктор Михайлович. Ну так, да, це ж ваш структурний підрозділ. Ну, звісно, я ж його поновляю на роботу. От у мене є постанова, от я звільнився, ви мене звільнили. Вони почали там шоу встраювати. В кабінеті ви ще бачили, я да, не хочу да, повторювати. В соцмережах це широко поширено. Широко воно поширено, все. Значить, і потім же ж мені тут, я приходжу, вон, Олексій, говорить, Віктор Михайлович, я утром прийшов, до вас хоче козачок зайти, це його помічниця. Ну, говорю, хай заходить. Проходить время, час-два, я спрашиваю, Льоша, а де ж вона є? Немає. Вони там передралися, ну, я ж должен подивитися документи. Він зайшов. Потім до мене зайшов сюди, і Віктор Михайлович, ви знаєте, я такий хороший, красивий, от давайте ви мене поновите, ми будемо робити все, я буду виконувати. Я говорю, Діма, ну, я ж должен в рамках закону діяти. Чого ти до мене не зайшов утром? От, якщо ви мене поновите, я міліцію визву, поліцію визву, і так і далі. Та говорю, визивай хоч Папу Римського, ти должен будь зайти уранці і, як до голови обласної ради, не? Ну, йому ж це не подобається, вони ж безпреділ повний був, вони ж була, вони що хотіли, то і робили. Як це починятися? Вони ж... У нас управління комайно було государство, держава в державі. Знає? От я навіть не знав. Так, а чому так? А чому так? Тому що так було прописано в уставі. Вони не одному моєму роботнику, тут що є в цьому самому, в обласній раді, вони ж нікому, вони ніяких документів, нічого не давали. Навіть не знали, що вони зарплату отримали. І коли я почав розбиратися, так я вам скажу, к концу года у них зарплата була, там, по-моєму, козачок 170 тисяч, у Нагорного 160. Значить, якщо фонд зарплати по управлінню комайна був там 520 тисяч, то 55% два чоловіка отримало. А ви не підписували на відомості на зарплату? Значить, я взяв це 21-й, рік і 22-й рік, концу года, так? Рік 21-й, 21-й. Ну, дивіться, може, де, я не пам'ятаю, може, де я підписав. Ну, давайте реально. Ну, совість у тебе є? Ну, він же то премію козачок підписує, не я ж підписую. І що, він не бачить, що вона 178 тисяч отримає? А тоді розділити на 25, скільки це вийде? 6 тисяч доларів, та президент такої зарплати не отримав. І за що? Я, у мене, який я клад? 50 тисяч. Директора всі по 100 тисяч, по 50 тисяч.
І на мене кожна собака з мені зелені гавкає. Що я займаюся криміналом, що я бабки тмиваю, що на мене возбуждають уголовне діло. Спрашується. От я, в принципі, я всю свою життя попрацював в бізнесі, да? І попав у це болото, я був називати, якщо словами. Що нікому нічого не треба. Що тепер? А що тепер? Я був у Києві, я обіседував з партійним, що треба дисципліну наводити, щоб не хотіли тут сплетні не зводили. Не тільки в нашій фракції є діятелі. Знаєте? Ліж би, є такі люди, що він, якщо подлості якоїсь не діяло, ну от це, іменно, так він ніч спати не буде. Порядок должен бути. Якщо фракція, якщо це президентська фракція, так должен в цій фракції бути порядок. А якщо нема, я був, зустрічався з Шуляк, на ту тему ми говорили, знаєте. Ну що, ну якщо у нас навіть взяти депутати обласної ради, ні, депутати Верховної Ради, то там немає ж між собою поняття. Їх ото треба, я б, в принципі, бувши там президентом, этот, детскую саду відкривав, ясельну групу, там їх учив, як миритися друг з другом. А далі що? А на нас-то дивляться, ми ж президентська фракція. Є таке, не вір, не бойся, не проси. Принцип. Так. Як Хемінгуей говорив, Хемінгуей. Життя – це боротьба. От і все. І ми, а що очутились? Область осталася. І вважається, що вона корупційна область. Да? От. І тут розлади. А зараз, ну, якщо прийде людина нормальна, да? І треба. Є у вас інформація? Ні, у мене інформації такої немає. Хто розглядається хоч? Я, чесно говоря, не хочу я туди влазити за когось. Я вже собі... Один раз сходили? Один раз сходив, сказати. Понимаєш? Я жалію. Я перед Бухарем, ну, він прав був. Ну що я тут мог тільки прощення в нього попросити? Що він, в даному ситуації він прав. І він же вийшов там, вийшов на екран телевидения, розказує, що там, от я заяву написав, волость, от скільки зробив. Чого ти, Лілі? А мені ж не позвонив, сказав, знаєш, Віктор, ну, извини, ти розумієш, а ти за мене поручався, а я хоча б і це сказав. Віктор Михайлович, а як от зараз, в принципі, йде війна? Гинуть дуже багато, ну, скажімо так, кращих хлопців на війні. І в цей час, в період війни, ми дізнаємося, вони і на центральному там рівні, і на місцях процвітає знову ж таки та корупція. Тобто таке враження, що війни нема. Все як було. Ну, давайте так. І народ же правильно каже, кому війна, кому мать родна. Да? Хлопці погибають. Он сьогодні мені Льоша говорить у Бахмуті, он спросить, що наш сумчанин, були обстріли, він отак закрив, і йому оторвало руку. Інвалід. І де гинуть люди? Які прості люди. Ви розумієте? Представте собі, прийде він інвалідом, що далі? А віддільні жирують на цьому ділі. Ну як можна платити 300% там, двері закривати? Це ж розкрадання чого?
коштів, які йдуть на нашу Збройні Сили. Так? Це ви зараз про Нагорну, я ну, так розумію. Так, от, тут, вам. Тут питання і до тих військових, які підписували ці... А військові, хай воєнна прокуратура розбирається. Діло возбуждено, є возбуждено діло. Я ж не буду лізти. Праві вони чи не праві, хто там підписував. Ну вони повинні відповідати. Як можна давати чоловіку? І звільняти його, як мати десь в Італії знаходиться. Вона ж не тут. Де він документи ці брав? Ви розумієте? І як він привезе сюди? Як він з матір'ю? Я вже вам сказав вже. Що це? Звісно, недовольство в людей. Там форми нема, того немає, там, і так далі, і так далі. Хоча президент обеспечує там і старається, але він же не може проконтролювати, він же надіється на своїх губернаторів, на військових. Ну, є різні люди. А ми повинні, тут повинна бути жорстка політика в цьому ділі, тому що нам вже наші партнери не вірять, що і вважають нас корупціонерами, що розкрадуємо. Ну давайте, якщо ми коли почали, от, і я не хочу розказувати, що я там зробив, і розказую, що я такий, я, що стосується мене, я багато зробив для Збройних Сил України. Я тут, а то скажу, що там він. Но, коли ми вже пішли слухи, що якісь частні фірми продають оружие. Де вони його беруть? Що вони за границі, як вони переправляють його сюди? От давайте, переправте оружие, частник через кордон там, Польщі чи там, Болгарії і так далі. Так, кроме Укроборонпром, наскільки так. Я розумію, ніхто не має права і... Звісно. Торгувати зброєю. Де воно? От вам і приклад. От така ситуація, Сан Санич, у нас. А чим заспокоїти людей, Віктор Михайлович? А чим, чим я заспокою? Не додає оптимізму. Не дає. Я вам розказав, як воно, і як воно, от ця вся ситуація, от ця недовіра наших людей, я вам розказав. От я вам приклад проведу. Я їздив в командировку на 3 дні в Київ. Ну, зустрічався там і все. Приїжджаю, мені в суботу дзвонять. Віктор Михайлович, ходять уже слухи, що ви вдрав, вас немає, і вже ходять слухи, виїжджати, і треба тікати, і все. Я вам чесно говорю. То я на чарті там самоліті в Турції влетів. Я говорю, так я ж в Київ командировку, я приїхав. Знаєте? І кому ж це треба? Ну ви до мене прийшли, ви самі знаєте, що я сюди ж нікуди не виходив. Адміністрація розбіглась, город спочатку побіжав туди десь, де він був там. У нас на Горького сидів, так? Да? А ми тут були. Я до 24 лютого я не покидав, я не на цей самий. Просто от, ага, от такі там, голова такі, вони хочуть всяческим путем, реваншисти хочуть от нашу партію «Слуга народу» унизити, йдуть вибори, так, і ходять розказують, а вони красиві, хороші. А що зробили? Ну що зробили? Лідери тих партій. Я їм іду ЄС. І розказують, які вони тут защитники на шлагбаумах стоять. От і все. І хай народ оціне. Знаєте? А народ же ж, якщо думають, що народ у нас нічого не поніма, що дураки, та ні. То ми дураки тут. Що ми не розуміємо, і що ми робимо. А потім виходимо на трибуну і розказуємо, що ми будемо жити,
як на своє время Хрущов казав при комунізмі в 80-му році, да? Ну, мені здається, що після нашої перемоги декому не поздоровиться. Тому що люди вже будуть зовсім інші. Я вам скажу, що тим, що не буде здоровитися, їх не буде. І суспільство вже помінялось. Люди помінялись. Ну, навіть сьогодні. Ви розумієте, от коли, допустимо, ми почали створювати опорні там бригади, все, я зустрічався з хлопцями, там, ми були на сільській, виїжджали, що там робили. Я їздив там і в Конотоп, там, і все. Я удивився, розумієш, ніхто їх не заставляв. Там різні спеціальності, і аналоги, там, і бувші воєнні, і там прості робочі. Вони групірувалися. Самі зорганізовувалися. Самі організовувалися і діяли. Власне, нікого не було на першому етапі. Знаєте, самі люди, прості, а потім вже прибіжали остальні, розказують і кричать «Слава Україні!». Да? Де хто медалі отримав? Де медалі? Зрозуміло, за що? Медалі. От і все. Знаєте, інтересно. Все. Віктор Михайлович, скажіть щось оптимістичне таке. Оптимістично? Оптимістично я що? Я вірю в нас народ, наш. Народ трудолюбивий. Так? Я думаю, що все в нас буде добре, що люди, ми переможемо, ми відбудуємо нашу державу, наші Суми. Так? Ну, дуже трудно буде, дуже. Ну, все буде робити народ, не власть. Власть повинна те робити, що скаже народ. Одним словом, з вірою, з Божою помочю, ото, з нашим народом молиться, ми все здолаємо. Молиться Богу, з нашим народом ми все здолаємо. Другого у нас немає. І нам надається тільки на себе, на свої, на наш народ. От тоді буде порядок. От тоді ви все і повинна бути ця злагода, прекратити ту всю полтовню. А тих усіх проходимців, що розказують, їх нам убрати і працювати на народ. Тоді буде порядок. І ми тоді будемо. Не стидно буде людям дивитися в очі. А якщо другий ходить, відворачується. Ну, а таке і все. Так що не панікуємо, працюємо і за перемогу, за Україну. Оце наша задача. Все.